ціну бажань в оміряє життя. Оманливість думок в оміряє спокута. Самообман – фатальна я отрута. Жорстока штука – час, немає співчуття. Ми часом віримо в те, чого нема. Буває, віримо в те, чого і будь не може. Коли омріяне і дійсність геть не схожі, реальність легко поринає у туман. Солодке марево всю душу огорта. Обман росте, втрачає розум силу. В чертів за спинами ростуть амурів крила. Джерела наших бід – спокуса й сліпота. Одне втішає нас – ми віримо у прекрасне. Кохання дійсно варте будь-яких спокут. Хоча буває і невчасним, і нещасним. П'янкий нектар чи найсолодший з отрут? Хто зна, на небі Бог, а на землі весна.